5 липня 2022 року, вулиця Сумська, 3. Ми, кур'єри Bolt Food, які сьогодні зібралися тут, щоб виразити свою непогодженість з тим, що нам порізали зарплати до мінімальних значень. Зараз нас намагаються заставити працювати за копійки. Таких низьких зарплат ніколи б не було ще в історії цієї компанії. Ми б залюбки вже звільнилися з цієї роботи, пішли б на іншу, але в країні зараз безробітиця 50%. Є приклади інших країн, в яких працює ця платформа. І кур'єри Bolt Food там отримали підвищення своїх зарплат в останні часи через те, що підросли ціни на бензин, на запчастини, на все інше. Вони добилися підняття своїх зарплат, і в них стали зарплати більше. А нам ще більше ріжуть до того, що неможливо вже працювати. О чем говорить, что даже во Львове ребята добились того, что у них коэффициент минимальный 2,2. Это пример тому, что мы здесь находимся. І ціни на бензин, вони дуже різко зросли. Бензин здорожчав в 2 рази, і Bolt Food ніяк не компенсує наші розходи на роботу. Ми несемо ризики на собі. Ми маємо за власний кошт оплачувати транспорт, ми маємо за власний кошт оплачувати заправку, паливо, запчастини. І ці ціни зросли просто у космос, а наші зарплати ще понизили. Ми займалися волонтерством під час того, як почалася війна. Я як адміністратор чату найбільшого кур'єрів Bolt Food закріпив колись там повідомлення про збір коштів на 3 байрактари, коли зібрали на 4. Але зараз нас позбавили можливості допомагати армії фінансово, бо в нас немає фінансів на цю допомогу. Ми не можемо навіть себе прокормити. Навіть одну людину на таку зарплату майже неможливо прогодувати. Здесь находятся люди, у которых есть многодетные семьи. Они совершенно не могут прокормить своих детей. Что сказал президент Украины Зеленский? Он сказал, что давайте будем помогать развивать экономику, давайте будем помогать нашей армии, давайте будем работать более активно на поприще нашей страны. І ми не можемо допомагати ЗСУ навіть ні податками, ні коштами, бо ми заробляємо копійки. І багато компанія також через це страждає. Через це страждають не тільки ми. Тому що багато велокур'єрів, які працюють на велосипедах, вони вимушені включати мотоаккаунти і працювати під виглядом мотоцикла, бо тільки так вони можуть зловити хоч якісь замовлення і заробити хоч якісь копійки. Через що ці замовлення спізнюються, кур'єри приїжджають дуже пітними до клієнта. І ви уявіть себе на місці клієнта, до якого приїжджає заказ зі спізненням, пітний кур'єр, який ледве його довіз. І після цього він просто йде до конкурентів, у яких зарплата залишається більш-менш нормальною, не те, що в Болті. І через це компанія втрачає свою репутацію. Останнім часом нам на очі потрапляє безліч реклами того, щоб влаштовуйся працювати в Bolt Food, ставай кур'єром. Але чогось ніхто не бачив реклами для клієнтів. Компанія просто втрачає і кур'єрів, як робітників, і втрачає своїх клієнтів через те, що якість сервісу через це просто падає на дно. Ну ніхто не буде високу якість сервісу надавати за такі копійки, коли нам майже нічого не платять. Призываю руководство компании Bolt, главного офиса и всех офисов, которые находятся на территории Украины, выстраивать партнерские отношения для того, чтобы это было выгодно не только кому-то одному, а это были взаимовыгодные отношения между курьерами и работниками всех уровней. Я можна скажу від себе? Тут є кур'єри, які працюють з першого дня відкриття компанії, і тут є кур'єри, котрі 12 травня лише прийшли на роботу. Тобто, коли вже, в принципі, можна було не набирати кур'єрів. Ми всі, кур'єрське братство, ми всі дружні люди, ми всі кожного разу підтримуємо один одного. І в нас немає, що, типу, нафіг ви набираєте нових кур'єрів, ми хочемо, щоб працювали всі. Але є бізнес-план. Давайте якось будувати так, щоб просто не 500 чоловік їздило, я не знаю, цілий день без замовлень, а щоб 250 чоловік їздило, але цілий день ці люди витрачали працюючи. Тому що коли ти 10 годин вештаєшся по місту і з них працюєш всього 2 години, і так 500 чоловік, нафіг це потрібно. Можна це якось узгодити та компактно зробити нормальний графік для всіх. Правильно кажу? Правильно. І ці інші 8 годин являються неоплачуваною працею, яка, до речі, заборонена за Конституцією нашої держави. А тут ти наче на рибалку прийшов, чи клюне замовлення, чи не клюне, фіг його знає. Це моя така думка, я не знаю, хто згоден, не згоден, я маю свою сказати. Так. І компанія нам каже, що коефіцієнти виставлені на хорошу погоду. Я ледве не здох, коли їхав на велосипеді до цього офісу. Тут кожен день спека по 35 і більше градусів. В мене просто текло все. Аномалія. І це вони вважають хорошою погодою, коли можна ставити мінімальний в історії в компанії коефіцієнт. Найнижчі заробітки, яких взагалі не було. І бонуси також відмінили.
Чого Bolt Food не тримає своїх слів, і коли на вулиці йде сильна злива, то коефіцієнти в принципі не міняються зовсім. Це якось нечесно і несправедливо по отношенню к кур'єрам. І вони не підвищують навіть у зливу, навіть в жахливу погоду. Та в мене ось один з останніх випусків, де я у зливу працюю, і щось там за 50 гривень відвіз замовлення. І такий, ну я мокрий весь, якби. Я работаю 14 часов в сутки, по 27 дней. Скільки? По 27 дней в 14. месяц. Кошмар. 14 часов в сутки, вслушайтесь, по 27 днів в місяць. Ну, просто я хочу ще пояснити тим глядачам, які, може, не мали досвіду роботи у доставки. Кур'єр, він всіх грязних доходів виплачує всі свої розходи, які потрібні для роботи. І на бензин, і на транспорт, і на заправку. І доволі часто, наприклад, на мотоциклах там ці розходи доходять вже навіть по нинішнім розцінкам до 70-75%. Але ж Тобто неможливо навіть орендувати транспорт, бо раніше багато кур'єрів орендували транспорт. Я це скажу як підприємець. Мене звати Влад Кінічок, я підприємець. Я займаюся орендою скутерів в місті Київ вже 2 роки. У нас 60 мопедів. До війни люди орендували по 1200. Зараз ми занижили ціни по 900 гривень. Чому? Тому що ми менше не можемо зробити. Чому? Тому що є свої розходи. Але коли ми говоримо з кур'єрами, вони не можуть оплачувати. От такі от ситуації. Чому? Тому що дуже малий коефіцієнт. Тобто великі ціни на бензин. Є кур'єри, які спалюють до 2000 гривень в тиждень тільки на бензин. А заробляють 3. А я ще хочу додати, що багато з кур'єрів теряють здоров'я, тому що це і спина, і травми, і ніхто не захищений, бо нас називають хрустиками, бо дуже багато кур'єрів травмуються від ДТП, тому що це теж проблема. І ця страховка, яка є в болті, це просто фікція. Ну, ми всі знаємо, як ці приватні страхові працюють. Тому, дивіться, завжди є така фраза «критикуєш, пропонуй». Ми сюди зібралися не просто, щоб критикувати та сказати, який болт поганий. Правильно, требування. Ми вийшли сюди, щоб виразити свою пропозицію, що ми вимагаємо для того, щоб нормалізувати роботу платформи. Дивіться, коли компанія запускалася у 2020 році, ми ж пам'ятаємо, по чому був долар. І тоді базові ставки, які в нас є, 25 гривень за замовлення і 7 гривень за кілометр, були на тому рівні. Я пропоную, що ми вимагаємо підвисити ці базові ставки до 40 гривень за замовлення і 12 гривень за кілометр. Це зв'язано з подорожанням бензину і того, тому що долар подорожає. Це не підвищення ніякої зарплати, це просто індексація, це догинання рівня інфляції. Це ми не вимагаємо щось заоблачне, ми вимагаємо якихось мінімального підняття до того, щоб вижити, щоб воно наздогнало інфляцію просто. По-друге, дивіться, у багатьох інших країнах зарубіжних, окрім того, що підняли зарплату, там давно є така річ, як мінімальна оплата замовлення. Мінімальна оплата замовлення у різних країнах по-різному ми пропонуємо на рівні 80 гривень. Тобто, який би не був коефіцієнт, якщо замовлення вийшло по відстані менше, ніж на 80 гривень, щоб болт компенсував і була мінімалка за замовлення не менше 80 гривень. Окрім цього, нам забрали бонуси тижневі за виконану кількість замовлень за тиждень. Ми вимагаємо, щоб бонуси були повернені на постійній основі, щоб їх ніколи не забирали, не ліквідували, щоб вони завжди були. Окрім цього, ми ще вимагаємо того, щоб нам відкрили скритий функціонал нашого додатку. Такий скритий функціонал, він вже є в інших країнах. Він є в Естонії, в Чехії, в Польщі, він є будь-де. Але Україна ж це Європа. Чого в нас не так? Чого нас за Європу не вважають? Поверніть до функціоналу подвійні, потрійні замовлення. Зробіть так, щоб можна було бачити, куди вести замовлення до клієнта, коли його приймаєш. І інші скриті можливості нашого додатку. Окрім цього, якби роботодавець, він зобов'язаний забезпечувати робітників всім необхідним для роботи. Але якщо ви не хочете або не можете забезпечити всім, ну зробіть хоча б станцію техобслуговування для вело та мототранспорту у Києві, для кур'єрів, які на вас працюють, хоча б для самих активних, щоб вони могли туди приїжджати і за рахунок компанії ремонтувати свій транспорт, який вони використовують для роботи. Ми виразили, що нас турбує, що сталося і чого ми хочемо. Чекаємо від компанії швидку відповідь і адекватну відповідь на це. Будь ласка, зробіть це нормально. Україна – це Європа, і ми європейці. Давайте будувати спільне європейське майбутнє і працювати на європейських умовах з Bolt Food. Слава Україні! Героям слава!